Привіт, з вами Аліна, і нещодавно ми з чоловіком переїхали в Київ. Сьогодні на вас чекає цікавий випуск, після якого ви точно захочете приїхати сюди. Хочу показати вам класний київський спейс. Я тут другий раз. Перший раз я була ввечері, і ввечері тут теж неймовірна атмосфера. А вдень зараз самі побачите. Я приїхала на захід, який називається Київнес. Він збирає усіх київських модних людей, сучасних. І тут такий стиль, дуже креативний, я це все люблю. Київнес – це місце, де можна знайти різні українські бренди, київські, саме локальні. Також я бачила, тут продаються платівки, різні ретро-речі. Я довго думала, який лук обрати на Київнес, але в мене не було натхнення, і тому я просто обрала за 2 хвилини до виходу. І я думаю, це вийшов вдалий лук, тому що мені сьогодні робили багато компліментів, і я взагалі почуваю себе добре, і почуваю себе стильною, тому і це добрий показник. Значить, я виглядаю класно. Організатори цього заходу надихались найкращими маркетами світу. Команда Київнес побувала на маркетах Лос-Анджелесу, Берліну, Парижу, Токіо. І вони використали цей досвід та створили перший в Україні курований маркет. Прогресивні українські, локальні київські та вінтажні проекти презентують тут свій одяг, прикраси, книги, декор, також косметику та їжу. Захід відбувається періодично, приблизно раз в місяць, і проходить у вишуканих київських і львівських локаціях. Також тут проходять лекторії про культуру та моду, на які я дуже хотіла потрапити, але я про них забула. Насправді я прийшла на Київнес у дуже поганому настрої. Єдине, що мене мотивувало, це те, що я хотіла зняти для вас відео і показати цей захід. Цей досвід ще раз показав мені, що навіть якщо ти у поганому настрої, тобі сумно і погано, іноді достатньо просто вийти з дому. У момент, коли я знімала відео, до мене заговорили представники цього бренду, до речі, який я собі зберігала і знала про нього і раніше. Я розказала про свій YouTube-канал «Життя у Києві», вони розповіли про себе, ми говорили про подорожі. Ми обмінялись контактами, і так в мене з'явились нові знайомі в Києві. Після цього мій стан дуже змінився, я відчула, що я вже весела, у хорошому настрої. Після цього я зайшла в один магазин, концепція якого мені дуже відгукнулась, адже я обожнюю макраме, і я собі дещо купила. І вже у зовсім іншому стані і хорошому настрої я продовжила свою прогулянку по Київнес. І, звичайно, до такого стану притягуються приємні і несподівані події. Розкажу про це через декілька хвилин. Коли ти переходиш на низькі вібрації, як я це називаю, хоча це вже не так популярно, проте сенс я розумію, тому я так говорю. Коли ти на низьких вібраціях, до тебе автоматично притягуються якісь невдачі, щось стається, все падає з рук. Далі ти починаєш злитись ще й на ці події, і все стає просто жахливо. Як справлятись з цим станом? Найголовніше – це помітити це і прийняти ці відчуття, зрозуміти, що так, зараз я явно на низьких вібраціях, краще зараз заспокоїтись, не робити ніякі різкі рухи, а просто прийняти свій стан, він точно пройде. Я, наприклад, просто вийшла з дому, щоб побачити людей, поспілкуватись з ними і надихнутись, і мені вже стало краще. Мені дуже приємно, тому що до мене підходили незнайомі дівчата і казали, що я класно виглядаю, питали мій інстаграм, казали, що я стильна. І це так для мене незвично і приємно, що тут такі люди, для них нормально так зробити. І підходили дуже класні стильні дівчата. Сюди приїжджають сім'ї, я бачу тут людей і з дітьми, і з тваринками. І старші люди, і молоді, тут всі, тут дуже різні люди, і мені подобається це в Києві, що тут дуже багато проводять час з сім'ями. Ця вулиця, променад, нагадує мені якусь головну вулицю в місті біля моря. Здається, що тут десь дуже близько море, і всі відпочивають, гарно проводять час. Мені тут дуже класно і комфортно. Подарунок від Київнес я отримала ще багато приємних бонусів. Наприклад, вечерю ще в одній неповторній київській локації – Київ Фуд Маркет.
Це фудкорт не просто з якоюсь невідомою вуличною їжею, як це буває зазвичай. Тут зібрались всі найкращі ресторани і представлені вони тут у форматі їжі на винос. Це популярне київське місце, тут доволі активно і зазвичай багато людей. Наприклад, наші друзі приїжджають сюди майже щодня після роботи і проводять тут разом час, вечерюють, тому що їм тут подобається. Тим часом я скористалась бонусом від Київнес і замовила собі салат у в'єтнамському привіті. Це був класний момент. Я усвідомила, що я їм сама серед великої кількості людей поруч і при цьому знімаю себе на відео. Відчуваю, що все навколо для мене ще досі нове і незвичне, але при цьому мені комфортно і я насолоджуюсь моментом. Тим часом на вулиці вже стало темно, і пам'ятаєте, на початку відео я сказала, що ввечері тут теж неймовірна атмосфера. Коли я відчула цей вечірній вайб, побачила цю красу, я була просто вражена. Я не знала, що в Україні є такі класні локації. Вражені цією красою, ми з вами телепортуємось у наступний день. І так як це випуск про одяг Києва, ми з вами прямуємо у шоурум. Я не перестаю насолоджуватись київською архітектурою і тому, як тут поєднуються непоєднувані речі. Відчуваю себе тут як у подорожі, і в мене немає цього не дуже приємного відчуття, коли ось-ось завтра-післязавтра вже доведеться повертатись додому у реальність. Я йду у київський шоурум. Я також ні разу ще не була в шоурумах тут. Цікаво побачити, наскільки я знаю і розумію, це буде місце десь у будинку. Це не так, як магазин на вулиці, це у такому французькому стилі. Я сказала, що цей шоурум у французькому стилі, тому що саме зараз читаю книжку про секрети шарму французьких жінок. І саме з цієї книги я дізналась, що у Парижі популярні шоуруми, які знаходяться у старовинних будівлях і у приватних апартаментах. Якщо ви живете у Києві і знаєте якісь ще шоуруми, відправляйте мені їх, пишіть у коментарях, я теж туди сходжу. Тут представлені українські бренди, наприклад, зараз на мені куртка з екошкіри, вона перероблена якимось там особливим способом, я вже не пам'ятаю. Скажу одразу, тут не було речей, які мені сподобались, які мене вразили, тому що я купляю речі тільки, якщо вони викликають в мене сильну емоційну реакцію. Інакше вони мені просто не потрібні. Я не відчула цей дзинь, цей ефект вау ні в одній речі тут, але це не означає, що тут і вам не сподобається. Подивіться, які взагалі вікна гарні. Подивіться на інтер'єр, тут класно всередині і взагалі класно відчути київський вайб. Такі цікаві місця варто відвідувати хоча б для того, щоб будувати нові нейронні зв'язки, розвивати свою надивленість, і потім ви навіть не помітите, як вже станете більш креативними, цікавими, до вас будуть приходити якісь нові ідеї, ваш мозок вже генеруватиме цю красу сам. Незабаром на каналі вийде відео про ресторани Києва. Підписуйтесь, щоб не пропустити це відео. Там вже є локація з найкращими десертами у моєму житті і найсмачнішими бургерами. А ще скоро ми з вами разом поїдемо у подорож у Європу, і я покажу весь свій шлях туди. Напишіть у коментарях, що з відео було для вас найцікавіше. Це новий канал, тому не забудьте поставити лайк, зараз це для мене особливо важливо.